Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як зберігає свою схожість насіння гібіскусу. Наприклад, гібіскуса мінливе або лотосовий гібіскус або божевільна троянда. Особливість цього гібіскуса в тому, що він змінює колір від рожевого до червоного в період цвітіння. Отже, у мене було насіння, яке десь, напевно, 22-го року восени, і ми його отримали вже взимку. У мене залишилося дві насінини, і я їх поставила на пророщування. Я зараз пророщую експрес-методом. Я ставлю просто в такі невеличкі у мене судочки котонові диски, я їх зволожую, і отак у мене проростає насіння. Також сюди я поставила дві насінини гібіскуса. І з цих двох насінин у мене проросло дві насінини. Тобто вони зберігаються в мене вже близько півтора року, і схожість у них, як ви бачите, 100%. Тому ви можете не хвилюватися. Я вам роблю відео перед тим, як їх буду садити. Можете не хвилюватися, вони чудово сходять. Пророщувати можна в самий простий такий спосіб, просто на ватному диску у маленькій коробочці, зволожуючи і, можливо, періодично змінюючи. Насіння у мене пророщувалось десь 3-4 дні. Ви бачите, вже такі великі корінці, трошки я затягнула. Сьогодні вже терміново буду його садити. Тому не переживайте, схожість гібіскуси зберігають гарно, і ви можете їх садити, купувати насіння і не хвилюватися про те, чи вони у вас зійдуть.